проте на окремому почесному місці – люди. Бо понад усе зимовики люблять їхні різдвяні свята. Коли світ наповнюється веселим дитячим сміхом, співом колядників і найкращими побажаннями. А як цікаво у святвечір потайки зазирати в людські домівки через вікно. Тепер усе інакше. А от колись сидить, бувало, бабуся біля печі, оточена дітлахами, та розповідає їм розмаїті різдвяні історії. Малеча ловить кожне слово, намагаючись не пропустити бодай шматочка із цікавої пригоди. А за вікном зимовики теж уважно слухають оповіді цієї поважної пані. В печі розмірено потріскують дрова, відблиски від вогню малюють довкола химерні і неодмінно чарівні мережива.